громадян. Хочу всіх привітати з Радною неділею. Сьогодні велике свято. І дуже сподіваюся, що цей день свята усі прийдуть на виборчі дільниці і також проголосують. Це наш обов'язок. На дворі гарна погода, тому закликаю перш за все усіх сьогодні бути на виборчих дільницях. Бо від кожного голосу, від кожного бюлетеня залежить і доля наших дітей, і Україна, якою вона буде завтра. Ми сьогодні вибираємо головнокомандувача нашої країни. Ми сьогодні захищаємо євроатлантичний вибір. І тому дуже важливо в той день не бути байдужим. І дуже важливо в цей день прийти і виконати свій громадянський обов'язок. І я сподіваюся, усі українці в усій Україні сьогодні прийдуть і проголосують за Україну. Ще раз вітаю вас святом. Перемоги! Так, потом. Блин. Не, я на тех. Нашли ковер. 1, 2, 3, 4. Mr. President, what does it mean this election for Ukraine, sir? Mr. President, what does it mean this election for Ukraine, sir? Перш за все, я хочу всіх привітати з сьогоднішнім великим святом. Ті, хто святкує з християн сьогодні Великодень, я вітаю святом Світлого Воскресіння Христового. Ті, хто сьогодні святкує тих Господень в Єрусалім, ми щойно всією родиною повернулися зі служби Божої, отримали величезну наснагу і натхнення від молитви спільної, від підтримки людей. І рівно рік тому, на Великодень 18-го року, ми розпочали фінальну стадію переговорами з Його Всесвятістю Вселенським Патріархом щодо отримання Томасу для Православної Церкви України. І сьогодні ми маємо Православну Церкву, визнану Вселенським Патріархатом і Вселенським Православ'ям. Щодо виборів, я хочу сказати, що я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію, і саме це і характеризує Україну як європейську державу. Європейську державу, тому що за ці 5 років ми зробили величезний прогрес в інтеграції і повернення нашої держави і нашої нації до родини європейських народів. І я твердо переконаний, що під час цих виборів ми маємо зробити все можливе для того, щоб наш прогрес в європейську і головне в євроатлантичну інтеграцію не те, що не був зупинений, ми точно цього нікому не дозволимо. А ми навіть не уповільнили шлях наших реформ. Реформ європейських, реформ євроатлантичних. І дуже важливо, щоб під час голосування керувалися розумом. Бо не смішно. Ну, спочатку може бути трохи смішно і весело, але потім, щоб не було боляче. Дуже важливо, щоб сьогодні, під час цього голосування, Україна захистила ті надбання, які були зроблені за попередні 5 років. І неважливо прізвище того, хто буде обрано. Надзвичайно важливо стратегія і шлях, яким нація і держава буде продовжувати рухатися. І дуже важливо не втратити країну. Бо цей вибір є аж ніяк не менш важливий, ніж той, що ми зробили 14-го.
Дякую. Покладаюся на мудрість українського народу і політики, то таке. Вони приймуть вибір народу, бо народ є по Конституції України носієм державної влади. Я дуже дякую за таку велику увагу. Вони вже, доньки вже проголосували 2 години тому. І фотокар так вони з бюлетеню не робили, бо це заборонено. Але як проголосували, вони сказали. І я думаю, ви здогадуєтесь. Так що дуже дякую вам. Say in English, please. What does it mean, these elections for Ukraine, sir? For Ukraine, this is a decisive choice. Does we continue our European and Euro-Atlantic integration? This is a vital for us. Does we stay strong in defeating Russian aggression? Does we continue the economic, political reform and return our great nation to the great family of the European people? Or it would be break and return back to the influence of the Russian Empire. And I'm very proud that Ukrainian people are demonstrating that we protecting our European values, we protecting the values of the revolution of dignity. We pay too much price to reach this result and don't allow anybody to turn us back. Thank you, sir. Дуже дякую. Thank you. Дякую. Дякую.